Великі проблеми малої психіатрії. Напередодні сесії Львівської облради борці за психоневрологічний диспансер вирішили нагадати про себе і свою проблему. Профспілкова організація медзакладу, лікарі та пацієнти кажуть, що об'єднуватися з психіатрією не хочуть. Мовляв, бояться, що штат працівників помітно скоротять, а пацієнти не зможуть отримати належну меддопомогу. Тому висувають свої вимоги. З моменту появи на сайті обласної ради проекту рішення про ліквідацію диспансера є повне ігнорування колективу, повне ігнорування працівниками. Ми на сьогоднішній день нічого властиво не знаємо, що торкається нашої долі. І тільки 26% пацієнтів від загальної кількості хворих отримують адекватне лікування. Іншими словами, європейці визнають, що їхня психіатрична система допомоги недосконала, в кожній країні вона є своя, і якоїсь єдиної моделі, тим більше оптимальної, немає. Це на предмет того, що ми копіюємо якісь західні моделі. Нагадаємо, активісти навіть писали петицію, втім на неї ніхто уваги не звернув.